Дві служби порятунку – запобігти, врятувати, допомогти. У ньому відображення нелегких буднів рятувальників, які 24 години на добу стоять на варті нашої безпеки. 17 вересня – сильних, мужніх і рішучих працівників цивільного захисту населення, яких без перебільшення називають героями нашого часу, Зміївський міський голова Павло Голодніков разом із Слобожанським селищним головою Дмитром Дігтярем вітали з професійним святом. Спасателі. Люди, сильные духом, которые с честью обеспечивают надежную защиту национального богатства, жизни людей от огня и стихии. Желаю вам крепкого здоровья, благополучия и побольше жизненных благ. И как можно меньше тревожных вызовов. Пусть мир и согласие царит в ваших домах, а Господь хранит вас от всех невзгод. С праздником! Павло Вікторович нагородив працівників особового складу 58-ї пожежної рятувальної частини подяками депутата Харківської обласної ради Валерії Мураєвої, а також почесними грамотами Зміївської міської ради. Серед нагороджених – пожежники, водії, диспетчери – усі ті, хто заступає на бойові чергування і ризикує своїм життям заради порятунку інших. Безусловно, дуже тяжело переоцінити необходимость и важность вашей профессии, вашей работы на нашей территории. Я благодарен за каждый выезд, за каждый день вашей работы, за то внимание и усердие, с которым вы относитесь к своей работе, к своей службе. Передаю вам огромный привет и поздравления от всех жителей нашей громады, потому что мы от этого очень сильно зависим. Подяки Слобожанської селищної ради Дмитро Дігтяр вручив Олексію Контамирову, Юрію Поліщуку, Валерію Сояному і Олексію Буті. Я приєднуюсь до всіх цих побажань. Бажаю теж всім нам, вам міцного здоров'я, подальшому, як сказав наш голова, удосконалювати наші професійні якості для того, щоб ми могли допомагати нашим громадянам. Медаль ветеран служби цивільного захисту Андрій Ткаченко вручив Віктору Кравцову. Андрій Вікторович також до професійного свята був нагороджений цією відзнакою в обласному управлінні. А орденом рятівника нагородили Валерія Топчия та Віталія Литвинова. Ще раз вітаємо усіх працівників служби цивільного захисту. Дякуємо за вірність обов'язку, за постійну готовність до боротьби з незваним лихом, за те, що вдень і вночі стоїти на варті нашої безпеки.